Оновлюють старий шифер, крокви та вже відновили вентиляційний канал. До 15 травня закінчать, говорить керівник підрядної організації Віталій Гусєв. Площа покрівлі всього тут близько 400 квадратів. Але ми не робимо всю покрівлю, бо ми не впишемося в бюджет по поточному ремонту. Якщо робити капітальний ремонт, то це довга процедура, це експертиза. Будівельники підрядної організації ФОП «Сєднєва» розпочали роботи на об'єкті через 3 тижні після останнього звернення до департаменту житлово-комунального господарства. Буквально в п'ятницю напередодні свят завезли будівельні матеріали, завезли шифер і з понеділку вже бригада приступила до робіт. З 2006 року ми, мешканці нашого будинку, листуємося з різними інстанціями, від яких залежить життя наших мешканців. Це ЖЕК, це департамент, це міський голова. Ось не минуло 20 років, як нам зробили багато. Привели до ладу підвал і почали з даху, тому що вода з даху тече по стінах і потрапляє в квартири. Нагадаємо, на цьому даху частина вентиляційної шахти обвалилася на шифер, внаслідок чого декілька квадратних метрів горища залишилося просто неба. Тоді, 8 квітня, місцеві жителі звернулись до журналістів. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Рєпін сказав, що ремонт покрівлі та вентиляційного каналу почнуть протягом місяця-півтора. Керівник підрядної організації Віталій Гусєв повідомив, що ремонт коштуватиме близько 180 тисяч гривень. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.